що стосується фракції «Народний фронт», завжди даємо максимальну кількість голосів. Голосування сьогодні відбулося, це є добре. Фракція «Народного фронту» протягом 2 місяців заявляла 2 позиції, вона її дотримується. Є на сьогоднішній день новий уряд, новий прем'єр-міністр, і ми будемо стояти на контролі тих реформ, які впроваджувалися минулим урядом, і щоб на рух України в Європу, і ми будемо контролювати ті моменти, щоб не приймались ті закони, які нас, країну, зведуть з цього шляху.